7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні ПАРЄ розгляне оскарження повноважень російської делегації. Його одразу за двома процедурами ініціювали Україна та Грузія. Голова української делегації Володимир Ар'єв оскаржив рішення за процедурними підставами. Він наголосив, що повноваження російських парламентарів є сумнівними, адже їх обирали серед іншого і шляхом протиправного голосування на території анексованого Криму. Оскарження ініціювали і представниця делегації Грузії Ніно Гогуадзе. Вона підкреслила, що Росія й далі систематично не дотримує своїх зобов'язань. Нагадаю, сьогодні у другій половині дня набувають чинності повноваження російської делегації. За словами її очільника, росіяни прийдуть до сесійної зали ввечері на голосування за генерального секретаря Ради Європи. США виділять Україні 4 мільйони доларів на підвищення безпеки військових складів. Відповідний меморандум підписали американські та українські уряди. Документ завірили помічник держсекретаря США з військово-політичних питань Кларк Купер і виконувач обов'язків директора Департаменту міжнародної безпеки МЗС України Руслан Німчинський. У Держдепі також нагадали, що загалом з 2004 по 2018 роки для подолання проблеми великої кількості зброї та боєприпасів в Україні, які у спадок залишилися від СРСР, Вашингтон інвестував майже 40 мільйонів доларів. У Дніпропетровській області поранили підлітка з автомата. Сталося це напередодні поблизу полігона для стрільб. Хлопець відпочивав у дитячому таборі, коли в нього влучила куля. Хто стріляв і навіщо, дізнавалася Олена Мандалюк. Підліток зараз у дитячій обласній лікарні. Його стан тяжкий, кажуть лікарі, значна втрата крові. Хлопця одразу доправили в операційну. Зі стегна хірурги дістали кулю з автомата Калашникова. Кость цілая, ну, ребенку повезло. Пуля знаходилась в м'яких тканях. Да, крупних сосудів не було, не заділа пуля. Іван уже почувається краще, розповідає. Дитячий табір, де він відпочивав, організував похід. Майже тиждень 80 підлітків жили в наметах. Їх облаштували в лісозмузі біля села Партизанське. Коли хлопець з друзями порався біля шатра, у нього влучила куля. Каже, те, що неподалік полігон, знали, однак і гадки не мали, що стріляють бойовими набоями. Ми думали, що цей полігон має бути закритий. Тому... Ну, мы изначально мы думали, что это даже не полигон, а какие-то там люди собрались играть там в стрейкбол, фейнбол. Того дня на полігоні в Партизанському відбувалося навчання зі стрільби в курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Тож Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження на посадових осіб вишу. Досудове розслідування розпочато по факту недбалості службових осіб Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Це частина перша статті 367 Кримінального кодексу України. У навчальному закладі, кажуть, навчання були плановими, а територія, де вони відбувалися, огороджена кількаметровим насипом землі. Наш полігон предусмотрений таким образом, що в спектрі обстрілу нету ні стріляння. Там, знаєте, рядом і дачі, є жилі дома, але сектор обстрілу, який предусмотрений, полігон строївся ізначально по всім нормам. Там болото йде, і потім йде лісопосадка, заповідник. У МВС переконані, із полігоном усе добре, а от хто привів дітей відпочивати так близько до місця, де можуть стріляти – треба з'ясувати. Там постійно відбуваються стрільби, постійно відбуваються навчання. Як можна було туди розмістити дитячий табір, взагалі там знаходитися? Наскільки я розумію, то цей дитячий табір там розмістився не на 2 години побути, так, а на якийсь довший період. Відповідно, там є питання відносно того, хто давав дозволи, чи взагалі як то відбувалося, що вони там знаходилися. Відповісти на ці запитання тепер мають слідчі Державного бюро розслідувань. Олена Мандалюк, Ксенія Барвіненко, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Передвиборні перипетії. До одного з київських судів надійшов позов із вимогою відхилити реєстрацію Юрія Бойка як кандидата у депутати. Розгляд справи тривав понад 6 годин. Яке рішення ухвалив суд, знають наші кореспонденти. 9 година вечора, вівторок, 6-й апеляційний адміністративний суд Києва починає розгляд позову Вікторії Слободенко щодо відмови Юрію Бойку у реєстрації на дострокових парламентських виборах. Підтримати лідера на засідання суду прибули однопартійці. Я вважаю, що все, що зараз відбувається, це політичні репресії і тиск на опозиційну платформу «За життя». Нічим іншим пояснити дані кроки не можна. Ніякого юридичного підґрунтя для цієї юридичної рейдерської атаки на опозиційну платформу «За життя» її немає. Тільки так.
У своєму позові опоненти Юрія Бойка наполягають, мовляв, те, що він балотується за списками опозиційної платформи «За життя», є незаконним. Та сторона захисту одразу спростовує усі звинувачення. Представник позивача в даному випадку, можливо, грає на засоби масової інформації, що їм нібито щось не надано, не показано, не розцінено, недоцінено і так далі. Ну, це виключно їхня вина в цьому, вони самостійно знали, подаючи даний позов. Згодом позивач просить відкласти розгляд справи хоча б на день. Суд відмовляє і призначає двогодинну перерву на додаткове ознайомлення з матеріалами. Представники опозиційної платформи «За життя» впевнені, позивач затягує час, аби відтермінувати поразку. Сам іск і його появлення – це, по суті, зговор олігархів, груп по інтересам на сьогоднішній день. Ми усматриваємо в цьому не просто зговор, а намірення препятствовать, намерение исключить возможность участия в выборщей кампании оппозиционной платформы «За жизнь» и конкретно ее лидеров, в том числе Бойко Юрия Анатольевича. Після обговорення справи по суті та дебатів сторін суд видаляється у нарадчу кімнату. Лише о 3-й годині ночі повертається із рішенням. Позов Вікторії Слободенко відхилити. Я хочу поздравити всіх з побєдою закону, здравого смисла, справедливості. І сказати, що сьогодні побіділи, перш за все, українці. Побіділа Україна, яка буде мати на цих виборах опозиційного лідера Юрія Бойка в качестве первого номера списка оппозиционной платформы «За жизнь». Все аргументы наших оппонентов были признаны несостоятельными. Как вы знаете, таковыми аргументами наши оппоненты пытались представить якобы несоответствие требованиям закона порядка выдвижения Юрия Анатольевича Бойка в кандидаты в депутаты, каких-то недостатков протокола съезда нашей партии о выдвижении кандидатов. Тепер у позивача є 2 дні, щоб подати апеляцію до Верховного суду, та захисники Юрія Бойка впевнені, висновок апеляційного адміністративного суду навряд чи вдасться оскаржити. Сергій Ружицький, Лариса Зубенка, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Представники помісних православних церков з 11 країн зібралися в Києво-Печерській лаврі, щоб привітати предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія з днем народження і 50-річчям вступу на посаду настоятеля. Крім того, серед гостей були парафіяни, зокрема деякі політики. Нашему народу очень повезло с руководителем канонической церкви, потому что выдержать вот эту смуту с такой мудростью вот смог только он. И вот его выдержка позволила сделать так, чтобы вся вот эта вот пена сошла и церковь выстояла. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми намагалися кожен свою міру, але намагалися кожен день, хоч трошки молитися Богу. Хоч вранці, там 10-15 хвилин, ввечері так само. У США хочуть запровадити податок на багатство. Із такою пропозицією до кандидатів у президенти звернулися американські мільярдери. Серед них фінансист Джордж Сорос, співзасновник Фейсбуку Кріс Гьюз, спадкоємиця кіноімперії Дісней Ебігейл Дісней. І отримані від податку гроші за 10 років, це буде близько 3 трильйонів доларів, пропонують вкласти у розвиток зеленої енергетики, охорону здоров'я і допомогу нужденним. У компанії Apple показали новий додаток, який може створювати доповнену реальність. Технологію взяли на озброєння деякі американські митці і продемонстрували, як можна змінювати реальність. Рухи рук перетворюються на нескінченні лінії, а люди починають зникати. Замість них прозоре зображення, яке зливається із довкілля. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.